Нацбанк презентував обігову пам'ятну монету номіналом 10 гривень. Присвятили її силам територіальної оборони Збройних сил України. На монеті викарбували гасла Збройних сил і військовослужбовців. В обігу вона вже від сьогодні. У Нацбанку наголосили, що таким чином хочуть щодня нагадувати українцям про тих, хто захищає нашу з вами свободу. На презентації побувала Оксана Порощак. Оксано, то в чому цінність цієї монети, який її тираж? Перша обігова монета присвячена сучасним героям. Так можна назвати цю монету, яку сьогодні презентували в Нацбанку. Присвятили її Збройним силам України, якщо точніше, територіальній обороні України. І досить символічно, саме сьогодні, адже вчора, як ми знаємо, у неділю, у першу неділю жовтня, ми відзначали День територіальної оборони України. У НБУ пояснили, що хочуть таким чином нагадувати українцям, тим, яким щоразу будуть користуватися цими монетами, про те, що сили територіальної оборони – це різні люди, які покинули свої професії, покинули свої сім'ї і пішли боронити нас ще в лютому, уже восьмий місяць, протистоять разом з іншими підрозділами військових і боронять наші місця і захищають наші місця. До речі, про зовнішній вигляд цієї монети хочу сказати, що з одного боку її взагалі не відрізнити від тієї, яку ми мали до цього. Тобто номіналом 10 гривень, це цифра 10 написана з однієї боку, а з іншого боку, замість мазепи, якого ми звикли там бачити, ми зараз можемо бачити військових, тероборонівців наших, а також лого і їхнє гасло «Готові до спротиву». Тираж таких монет рекордний. 10 мільйонів штук випустили. Чому такий саме і чи якось вплине це на інфляцію? Послухаємо далі. Такий тираж, ще раз повторю, обрали для того, щоб кожен українець міг отримати таку монету під час розрахунків. На кількість грошей в обігу це ніяким чином не вплине. По характеристикам ця монета, вона є ідентичною до обігової монети. У програмі, яку анонсував Національний банк до 2025 року, ми плануємо щорічно випускати ще в обіг по одній-дві монети, присвячені Збройним силам України, фактично по родам військ, які ми ще не випустили до цього. Ідея виготовлення такої монети зародилася в НБУ ще на початку літа. Виготовляли її більше ніж 3 місяці. І зараз ця монета вагою 6 грамів та діаметром 23 міліметри уже сьогодні з'являється в обігу. До речі, на презентації були військовослужбовці територіальної оборони Збройних сил України. Сказали, що приємно їм, що їхню роботу все-таки цінують і тепер уже будуть регулярно згадувати щоразу, беручи до рук цю монету. А ще військовослужбовці розказали нам коротко про історію таких пам'ятних монет і пояснили, у чому її цінність зараз. Але це я розповім вам вже у вечірньому сюжеті, отож сьогодні дивіться більше увечері. Студія.